чужий на слова Зеландія. Ну, думаю, Зеландія у вас скільки. Доброго ранку. Побігло його. Бачите, зв'язок, поки дійшов до Нової Зеландії. Власне, вітаємо вас з Різдвом, вітаємо вас зі святом. Розкажіть, власне, як святкують українці в Новій Зеландії Різдво? Які традиції у вас збереглися? Ми сподіваємося, що нас почули, так? І ще раз запитуємо вас про традиції. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви зв'язок і чи чуєте ви студію? Адже які традиції збереглися в Новій Зеландії серед українців? Так, так, так. В принципі, тут святкуємо Різдво багато на рік, один раз 25-го, так як вся Нова Зеландія святкує, а також збираємося цією українською громадою десь на пікнік, щоб відсвяткувати наше українське Різдво 7 січня. Ну, а власне, ось хотілося запитати, як саме відбувається святкування? І, до речі, як до Різдва ось в таких українських національних традиціях ставляться ваші, наприклад, друзі з Окленду і, власне, новозеландці? Зв'язок те, що у нас подібне, але... До Нової Зеландії. Молодь залюбки, особливо знаходячись за кордоном, залюбки приєднуються, і ми зустрічаємося та співаємо колядки за різдвяним столом. Ми намагаємося підтримувати нашу культуру і зв'язок, щоб не втрачати зв'язок, і підтримувати своє етнічне коріння. Ну, і, власне, хотілося б наостанок почути і від вас привітання для всіх українців. І, можливо, до речі, виконаєте колядку, якщо вже не допішло. Дорогі наші чудові українські земляки, вітаю вас, громада міста Окленд, далекої Нової Зеландії. Нас багато у цілому світі, навіть тут, на повному кінці землі. Так, ми далеко, ми в південній частині Тихого океану, але це все наше з вами. Дорогі українці, бажаємо всім міцного здоров'я і найголовніше, щоб в Україну повернувся мир. Кожної родині желаємо любові, щастя, злагоди. А також бажаємо відвідати нашу Україну, наші шанувати дуже хати. Наші жінки, будучи в цьому патріотичному проекту, які захищають нашу батьківщину, і ми будемо ми вас всіх дуже любимо. Ми бажаємо щасливих свят нашим рідним, нашим сім'ям, нашим близьким, нашим сусідам, однокласникам, одногрупникам. Всіх вас ми дуже любимо і цінуємо. Щастя вам! Дякуємо вам, що змогли з нами поспілкуватися. Я ж нагадаю, що вітала нас і всіх українців із Різдвом.